У нас півчетвертої почало світло мерехтіти. Потім перегоріла в мене лампочка. Я думаю, заміню її. Зразу пішла, взяла лампочку, був включений цей телевізор. Через пару хвилин відбувається щелчок, і телевізор просто пішов дим, щелкнув, пішов дим. Окрім телевізора, у Валентини поменшало ще й на два стаціонарних телефони. А от в сусідній квартирі згоріла практично вся побутова техніка. У нас згоріла витяжка, згорів стабілізатор напруги на котел, згорів телевізор, згоріла мікрохвильова піч, згорів телефон. І згорів музичний центр. Загалом же висока напруга була у 25 квартирах. Мешканці будинку відразу звернулися до Рівнеобленерго. Наші працівники отримали заявку від мешканців, що у них була висока напруга. Вони відразу виїхали на місце, де перевірили наше обладнання. Втім, нічого такого не виявили, все було в нормі. Тому тут скоріше питання до власника будинку, оскільки внутрішньобудинкові мережі наша компанія не обслуговує. Хоча Рівнеобленерго цей будинок не обслуговує, та енергетики від себе додають, нинішні мережі не розраховані на потужність, яку використовують споживачі. Про це говорить голова правління ОСББ. Незвичайна ситуація. Це відгорів провід, нульовий провід в підвальному приміщенні. Після Нового року збираю управління. У нас є правління. Шести чоловік, я сьомий, і хай люди, чи збори правління, і хай люди вирішують, як людям компенсувати це. Ну, скажімо так, якщо нема винуватих, що ми можемо зробити? Ну, взагалі, строчечки в законі такого нема, що якщо, скажімо, сталося стихійне лихо, то... І не ми не відповідаємо. Як варіант, каже Дмитро Фомін, правління ОСББ не нараховуватиме деякий час квартплату постраждалим мешканцям будинку. Та повного матеріального відшкодування чекати не варто. Анна Махно, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.